Паперові 3D-вироби, середньовічна зброя та реставровані речі – це ще не весь перелік захоплень 14-річного Дениса Стефака із Сопова. Секретами виготовлення моделей з паперу він поділився з нашими журналістами. Дениса Стефака з дитинства приваблювало конструювання. З 5 років хлопець захоплювався виготовленням роботів з деталей Лего. Незабаром однією з дитячих мрій Дениса стало моделювання літаків, згадує він. От обклеїти всю стелю цими літаками паперовими, щоб виглядало ніби повітряний бій. До своєї мрії я не зовсім дійшов, але трохи вийшло. На незвичне хобі хлопця надихнув батько. Згодом почали допомагати й інші члени родини. Зокрема, бабця виписувала внукові журнали «Юний моделіст-конструктор». Перші моделі літаків і танків Денис вирізав саме звідти. Журнал з деякою частиною історичної інформації про літак, про його використання, про те, як, де і коли його спроєктували, склали, і була сама розгортка. Тобто вирізав, по інструкції склеїв і маєш літак. Я спочатку хотів переклеїти всі літаки, щоб воно мене не муляло, а потім уже братись за щось інше. Зараз журнал не виходить друком, та це не проблема, каже Денис. На поміч приходять сучасні технології, інтернет та спеціальні програми. А якщо вдома ще й принтер є, ситуацію остаточно врятовано. Сам Денис використовує програму Пепа Кура. Це одночасно 3D-редактор і створювач розгортки. Тобто прямо в програмі зробив модель, роздрукував, склею. В цій програмі, крім того, що можна робити свої моделі, ще на самому сайті Пепекура є досить багато моделей. Допустимо, для любителів такої гри, як StarCraft 2, дуже багато моделей. Окрім літаків, хлопець моделює інші речі. Зокрема, в колекції Дениса макет голови єнота, шолом і танки. Загалом близько 10 виробів із паперу. Бронемобіль британської армії Друга світова війна, а як використовувався у африканському корпусі. Марк 1. Конкретно оцей от шолом я зробив приблизно днів за 4. При тому, що сів увечері, годину поклею, пішов спати. Серед інших захоплень Дениса – моделювання з металу, середньовічна зброя з дерева ручної роботи, виготовлення діорам і косплей. А ще заняття в школі акторського мистецтва та участь у телепроєкті «Тележевжики». Окремо Денис виділяє реставрацію. Хлопець вбачає особливий шарм у тому, щоб давати нове життя старим, занедбаним або навіть трохи зламаним речам. Оцю от лампадку я знайшов у прадіда в кузні. Він був весь ржавий, він був в павуках, він був абсолютно непридатний до використання. Але з дозволу діда я взяв його додому, обшліфував, пофарбував, замінив скло, додав проволоку, тому що та проволока вже була абсолютно згнивша і непридатна до використання. І от маю один з прикладів хорошої реставрації. Щоб спробувати себе в паперовому моделюванні, особливі інструменти не потрібні. Більшість із них у побуті має кожен, продовжує Денис. Ножиці, клей і багато вільного часу. Крім ножиць, добре мати ще й скальпель. Просто канцелярський скальпель з змінними лезами. І клейпіва краще брати не по паперу, а по дереву. Тому що по дереву він густіший, він краще клеїть. Від нього не розмокає модель, і воно більше тримається купи. Юлія Марциновська, Сергій Угрин для подій НТК.